вміщуються в похідні колони і готуються до руху. Там є наші війська, вони будуть чинити опір. Вони займають оборону. Підробиці, звісно, я не скажу, де вони знаходяться, але там не буде легко, ми будемо їх зупиняти. Якщо це стосується флаги, звісно, вивішують, тому що це частина пропаганди, вони де з'являються, там і вивішують флаги. Це не означає, що працює там аж занадто велика п'ята колонна, ні. Це означає, що російські окупанти просто вивішують флаги для того, щоб демонструвати, знімати пропагандистські матеріали і так далі, і так далі. Це небезпечний напрямок, але Збройні сили діють, і там чиниться опір. Що я хочу зазначити? Я закликаю, користуючись случаєм, як кажуть всі громадяни України, вивішувати як можна більше українських флагів повсюду. Де це не ви не вважаєте небезпечним, ми маємо демонструвати солідарність, а національний прапор держави – це чи найбільший її символ. Дякую. Якщо є ще питання. Значить, загрозливі місця. Колега спитала, де є загрозливі місця. Я вам зараз географію назову, щоб ви зрозуміли. Значить, найбільш вдала ситуація у нас в зоні ООС. Всі атаки там відбиті, лінія оборони не прорвана. Попри повідомлення і заяви Міністерства оборони Російської Федерації, які все інформаційною війною, ми відбились зараз щастя. Там підбита багато бронетехніки противника, втрати живої сили. Зараз вони приблизно рахуються, але... Якщо простою мовою, наваляли ми їм там дуже хорошо, цитую одного з офіцерів, який там зараз знаходиться. Там збитий взагалі 6-й літак Збройних сил Російської Федерації. І такими темпами авіація у них почне скінчувати набагато швидше, ніж вони вважали. Білоруський напрямок. Там з'явилися окремі передові загони в розмірі 2-3 танка, 2-3 БМП, 50 військовослужбовців, 20, які пробують зайти на нашу територію. Зустрічають опір і відходять одразу. Тобто це вихід-вхід. І ми не можемо сказати, що вони просуваються, але Збройні сили і інші військові формування моніторять ситуацію. Там зараз розгортається рубеж оборони, і я думаю, що ми втримаємо. Значить, що треба зазначити? Жоден військовослужбовець Збройних сил України, інших силових структур не поступається. Всі воюють. І очікуваної здачі або бігства, або так, як пам'ятаєте, немає. Значить, можу вам навести приклад під Харковом, де йдуть зараз бої. Вони йдуть 5-4 кілометри від черти міста з півночі. Строковики Національної гвардії України, тобто це солдати, які не вивчали загальновійськовий бій, і являються 18-літніми хлопцями, підбили 4 танка Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, що є взагалі-то подвигом по військовим меркам. Тобто хлопці відбили танкову атаку потужну і підбили 4 танка, тримають оборону. Ну, такі приклади показують нам, що жоден військовослужбовець не коливається ні хвилину, воюють вправно. І звісно, що це вторгнення військової сфери держави легко не буде, але тим не менше Збройні сили тримають ситуацію під контролем. Значить, що стосується Чернігова, ще один напрямок, дозвольте, закінчимо. Це 4 небезпечних напрямки: Кримський перешийок, зона ООС, Чернігів і Харківський напрямок. По Чернігову вони просунулися на півночі Чернігівської області, ближче до границі адміністративного кордону з Сумською. Просування недалеке, 20-10 кілометрів. Вони зараз... Скоріше за все, готуються, вибудовують бойові порядки і будуть намагатися наступати далі, але Київ надійно захищений, тим більше з Чернігівського напрямку. Я думаю, що там їх будуть чекати запеклі бої, ми їх зупинимо. Якщо їх зупинили під Харковом, напевно, зупинимо під Києвом. Це все. Повідомлення про те, що прорвали кордон російські війська на Волинському напрямку, не підтвердилося, там поки тихо. Ну як, по прикордонниках працюють, але прориву немає. Треба зазначити, що надзвичайно героїчно поводять себе військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Вони перші підтрапили потужний удар ворога, жоден не відступив. Деякі пограничні переходи досі тримають оборону під ударами артилерії, авіації, російські танки і так далі. Прикордонники там, як кажуть, стоять насмерть. І не відступає ніхто, хоча як військовий можу вам сказати, що це потребує неабиякої мужності, щоб так себе поводити. Тетяна Жимбоцька, телеканал «Рада». Про міжнародну підтримку. В якій мірі, які країни готові зараз нам допомагати? Зараз президент зранку зробив низку
телефонних перемовин з представниками країн, насамперед це Сполучені Штати, іноземних країн Польща, країни Балтії, Велика Британія зараз підтримку надає, згодом має бути заява, я так розумію, Європейського Союзу. І країни-сусіди вже висловилися окремі держави на нашу користь. Тобто ми узагальнимо цю інформацію, на наступному брифінгу ми дамо міжнародку, тому що тривають ще перемовини президента і заступників голови офісу, і міністра закордонних справ. Ми узагальнимо і за годину ви будете мати інформацію. Міжнародки більш щільну і повну. Да. Добрий день. Чи є інформація про бойові втрати з українського боку? Це перше запитання. І друге, про закрите небо із гарантією НАТО. Чи ведуться перемовини, чи це можливо загалом? Перемовини ведуться, поки результатів немає, але ж ми розуміємо, що військовий блок НАТО – це консенсус 30 країн, тобто там певний час це займе. Я можу сказати, що наразі підтверджена загибель декількох десятків українських військовослужбовців. Це переважно за рахунок повітряних ударів зранку, повітряних і ракетних. Я попередньо заявив, що перший удар їх провалився. Це, звісно, звучить, особливо для цивільних людей, на фоні таких втрат, декілька десятків людей, не дуже, але, повірте, вони розраховували набагато більше. Тобто ми, насправді, вони не змогли нанести нам серйозні втрати ані в ресурсах, ані в боєприпасах, ані в нашій боєздатності. Деякі втрати є, вони зараз узагальнюються. Ми надамо точну інформацію згодом, коли узагальнює Головнокомандування Збройних Сил. Головнокомандування. Я знаю наразі, що більше 40 загиблих і декілька десятків поранених. Президент щойно закликав нас здавати кров бажаючих.